Привіт! Мене звати Володимир Денисенко, і сьогодні ми будемо готувати рулетики з цукіні і сир камамбер, приготований на грілі. Були у вас ситуації в житті, коли до вас приходять друзі, зателефонували, сказали, за 30 хвилин будемо, веземо вино і потрібно якісь закуски. І це будуть дві закуски, які будуть і солодкими, і солоними, і будуть дуже добре пасувати до вина. Спочатку ми приготуємо, зробимо таку заготовку для сиру камамбер. Ми підсушимо, підсмажимо трошки чорний хліб в духовій шафі. Для цього ми беремо нашу форму, в якій ми будемо готувати, і починаємо різати хліб брусочками. Так, і викладаємо решіткою. Ми з хлібом більше нічого не робимо, просто треба трошки його підсушити. Декілька хвилин. Так, тим часом ми приготуємо цукіні, теж ми їх замаринуємо, вони будуть сирими, але маринованими в оцеті і в оливковій олії. Ми беремо цукіні і починаємо нарізати економкою довгими такими полосками. Ці дві ми відкладаємо, вони нам не знадобляться, а далі. Потрібно, щоб залишалася шкірочка з двох боків. Вони повинні бути широкі, щоб у нас в результаті готування, ми їх будемо скручувати, отримаємо такі собі суші із цукіні. Тепер ми їх викладаємо в тарілку, попередньо наливши сюди трохи оливкової олії, трохи оцету бальзамічного або в нашому випадку смородинової. І трохи солі. І викладаємо сюди наші заготовки. Добре їх промазуємо, щоб вся площа цукіні покрилася нашим маринадом. І зверху так само. Можна використовувати таку штучку для рівномірного розподілення нашого маринаду. Цей рецепт знайомий тим, хто цікавиться кухнею. Його готував Гордон Рамзі в своїй програмі «Швидких страв», де він готує закуски. Там я її піддивився. Так, все. Це ми відставляємо маринуватися на 20-30 хвилин, а можливо, ні, на 15. І поки наші цукіні маринуються, ми продовжимо займатися нашим камамбером грілі. Зараз перевіримо, що там з нашим хлібом, і почнемо, перейдемо до сиру. Перевіряємо хліб, він вже готовий, можемо його діставати і продовжувати. Так, хліб готовий і переходимо до збірки. Ми беремо камамбер, це французький сир. Ми нарізаємо його скибочками і будемо викладати зверху на хліб. Ми нарізали сир і викладаємо його зверху на хліб. Робимо це
такою решіткою. Або в довільній формі. Як кому подобається. В процесі приготування він розтане і зв'яжеться з хлібом в одне ціле. Але не один сир у нас тут буде на столі. Ми беремо виноград. Ну, для такої кількості сиру штук 10 виноградин. Він у нас великий, так що і нарізаємо виноград половинками. Якщо виноград не такий великий, як у нас, то можете його класти цілим, нічого страшного. Якщо ви не любите кісточки, то можете взяти кішміш. Тепер ми беремо горіхи. Горіхи можна і підсмажити, можна взяти сирі. В принципі, у нас страва готується в духовій шафі, так що вони, власне, будуть смажені, трошки смаженими будуть, якщо навіть брати їх сирими. І зверху, так само, як і виноград, викладаємо горіхи. Закінчили з горіхами. Тепер нам потрібно полити це все медом. Ми беремо мед рідкий, зараз важко його знайти, ну, тобто зараз немає рідкого меду, тому ми попередньо розтопили його просто на водяній бані і так просто зручніше поливати нашу майбутню закуску. Меду не шкодуємо, він повинен пройти через всі наші шари, тобто дійти до хліба. Все, в принципі, можемо ставити це смажитися. Дощечка нам не потрібна далі. Ми продовжимо робити наші рулети. В принципі, наші цукіні вже підмаринувалися. Для того, щоб ми робимо зараз начинку для наших рулетів з цукіні. І беремо для цього вершковий сир, беремо горіхи, на цей раз вже смажені. І беремо базилік, але трошки згодом. Горіхи потрібно подрібнити. В принципі, для цих рулетів можна брати будь-які горіхи. В ідеалі, звичайно, це буде кедрові горіхи, але я, на жаль, сьогодні їх не знайшов в магазині і тому взяв вже волоські горіхи, тому що вони в мене були вдома і були вже смажені. Ми їх подрібнюємо. Можна трохи підрубати. І кладемо горіхи сюди, до нашого вершкового сиру. Вершковий сир можна зробити навіть самому вдома зі звичайної сметани і йогурту. Для цього потрібно купити 2 пачки сметани жирної по 400 грамів і взяти 1 пачку йогурту без смаку, тобто звичайного йогурту болгарського. І змішати ці інгредієнти разом. Потім перекласти це все на марлю і поставити в сито. Зверху поставити якийсь груз і залишити на ніч просто під цим грузом. На ранок ви можете вже ласувати вершковим сиром домашнього виробництва. Так, ми беремо ложку і вимішуємо наш сир з горіхами. Ми беремо базилік, в мене він синій, можна брати зелений, який вам більше смакує. Цей більш насичений, синій базилік має більш насичений смак, тому я його взяв для наших рулетів. І дуже, дуже дрібно ріжемо. Додаємо в наш кремовий сир, вершковий, перемішуємо. Можна трохи підсолити, але це вже на ваш власний смак, тому що кремовий сир, якщо він з магазину, то він має трохи солонуватий смак. Я трохи досолю.
і додам трохи оливкової олії. І ретельно це все вимішуємо. Такий фарш ми отримали. Так, і починаємо скручувати наші рулети. На один з країв кладемо сир і починаємо загортати. Те ж саме робимо з іншими. Цукіні готові, і ми дістаємо наш сир. Він вже готовий. Сир розтопився, розтанув і ми можемо звати гостей і розливати вино по келихам. Ось ми вклалися в наші 20 хвилин. Наші друзі вже вдома розливають вино по келихам. І ми можемо виносити наші закуски і смакувати разом. Дякую. До побачення.